Аби голоси жінок звучали сильніше, в обласному краєзнавчому музеї до Міжнародного дня боротьби за права жінок та 140-річчя українського жіночого руху відбулася презентація фотовиставки «Сильні та незламні. Відомі жінки Кіровоградщини». Захід присвячений жінкам, які зробили значний внесок у розвиток нашого регіону. У колі однодумець також говорили про жіночий рух у світі та Україні, фемінізм, справедливість, права та сьогодення. Збулася моя давня мрія з 2018 року, коли я, побачивши, як вшановують і відзначають внесок жінок у Сполучених Штатах, це так звані зали слави жінок, і при тому в кожному штаті така зала слави є, я загорілася тим, щоб у Кропивницькому так само була така зала слави жінок. Довго йшли до цього, мабуть, якби потрібен був той час, саме коли збігаються всі от моменти, бажання і влади, і контент є відповідний, є можливість і розуміння, де це розмістити. Тому і є певне фінансування. За словами співголови депутатської групи МФО «Рівні можливості» Катерини Колтунової, жінка має усвідомлювати свою спроможність та можливості, які дає сучасний світ, зміни у нормативно-правовій базі, які відбуваються до шляху європейської інтеграції. Жінка – це не об'єкт, а суб'єкт у відновленні і розбудові миру на території України. Спільно з колежанками та з нашими кураторами, громадськими ініціативами проводимо захід про видатних жінок Кіровоградщини. І, звичайно, що як заступниця начальника обласної військової адміністрації буду говорити про взагалі поступ жінок в процесі долучення до столу прийняття рішень, в процесі долучення до політичних рухів, до освітянських рухів. І це дуже важливо знати, як це відбувалось колись, який шлях проходили жінки. Це і для натхнення, і для розуміння того, якою ціною і наскільки важко це було. Лариса Скрипник, Євгенія Чебаненко, Олена Котова, Нінель Бокій та багато інших жінок, які були неймовірно сміливими для свого часу та залишили слід в історії міста. Вони показали, що питанням гендерної рівності не треба нехтувати. Виставка буде діяти протягом березня, але організатори наполягатимуть на збереженні експозиції для постійного доступу відвідувачам. Відібрали 10 персон, це наші землячки, тобто в нас багато жінок України, які досягли там значних результатів, але ми зробили такий краєзнавчий музей, зробили акцент на краєзнавчому змісті. І от відібрали 10 персон, які фотографія, і коротко розповідається про те, що ця жінка реалізувала, зробила в своєму житті. Представниці жіночої статі, які досягнули в своєму професійному житті значних результатів, незважаючи на те, що коли тоді, в той час, коли вони це творили, були певні перепони, які перед ними ставило суспільство, органи влади. Говорили про ті імена, які деякі на поверхні, деякі абсолютно забуті, несправедливо забуті. Ми підняли ці імена, ми говорили про них, що наскільки важливо знати і цінувати той внесок, який ці жінки зробили, для того, щоб надихалися інші жінки і знали, що можна турувати цей шлях і можна досягати успіху, бо це насправді дуже-дуже цінно. Захід організовували у співпраці з Кіровоградською обласною військовою адміністрацією, депутатською групою МФО «Рівні можливості», Кропивницької міської ради та Кіровоградською асоціацією громадської ініціативи в рамках проєкту «Видимі дієві включені. Активні жінки Кіровоградщини» за підтримки Українського жіночого фонду.